Починаємо з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. І про головне на цю годину – далі у випуску. Звання Герой України та орден «Золота зірка» президент України відзначив Дмитра Шумакова. Він командує зенітним ракетним дивізіоном, що захищає небо Дніпра та області. Понад півсотні снарядів щоночі. Нікополь під постійними ворожими обстрілами. Із синьо-жовтими стягами на плечах і з плакатами про Росію-терористку у руках. У Дніпрі провели акцію на підтримку полонених захисників «Азовсталі». Про це та інше більш детально. Понівечили ліцей та пошкодили газопровід. Обстріли території Дніпропетровщини, що межують з зоною бойових дій, не вщухають. Окупанти знов вдарили зі ствольної артилерії по Зеленодольській громаді на Криворіжжі. У Великій Костромці агресор поцілив у ліцей. Там вибиті вікна та потрощені стіни. Зазнав руйнувань газопровід низького тиску. Через влучання ворожих снарядів подекуди загорілася суха трава. Проте рятувальники швидко приборкали полум'я. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Російська орда регулярно і свідомо тероризує цивільних. Ледь не щоночі місто Нікополь на Дніпропетровщині потерпає від постійних обстрілів. Рашисти нещадно гатять градами. Щоночі по мирних жителях та їхніх оселях прилітає до півсотні реактивних боєприпасів. Вдаряють окупанти і фосфорними снарядами. У Нікополі уламки рашистського металобрухту зруйнували більш ніж 300 приватних будинків, а також транспорт, господарчі споруди. Без даху над головою сотні людей. Про постійний терор нікопольчан у наступному сюжеті. Нескінченні розриви снарядів та зарево від фосфорних боєприпасів. Так щоночі у місті Нікополі. Ти відкривається двір, смотриться, должно бути темно, а там світло. Голову піднімаєш і спускається дуже багато зірочок таких. Зірочки, про які кажуть місцеві, це розриви фосфорних боєприпасів. Днями такі рашистські подарунки окупанти випустили на один з приватних секторів міста. Люди саме спали. От тут я спав, услышав прильоти, от дом, це, от слышав там бах-бах, і от слышу, що приближається, я тікати куди-то подальше, там на полу я лег і слышал хлопок такой мощный, что тут можно и сознание потерять от такого. Михайло показує свій будинок, точніше те, що від нього лишилось. Російський снаряд зніс частково дах, вибуховою хвилею вибило вікна. Чоловік тепер живе просто неба. Вот это окно разбито, вот два абсолютно без стекла. Потолок обвалился, загорелась сразу крыша. Повністю без житла залишилась пані Олена з дітьми. У їхній будинок пряме влучання реактивного снаряду. Это зал, все зал. Вот камінна ж наша часть для отдыха. Это была детская. Если б не дай Бог здесь дети были. Дітей тут, слава Богу, не було. Життя Олени та її дітей врятував підвал. Туди родина спустилась на ніч. Тепер сплять в обнімку з консервацією. Ми ходимо кожну ніч, ми там живемо. Це наш домик. Навіть інтернет привели собі. Ну, а чим-то займатися? Нарди, інтернет, шашки, шахмати, чай з печеньем вечором. Ну, то як, от, діти тут, і родителі здесь, і здесь пока. Там. Ну, як, кому треба убежище, ті і спали здесь. На подвір'ї цього розтрощеного будинку кипить робота. Сусіди та небайдужі допомагають розбирати завали та рятують те, що вціліло. Це фосфор. Це він горів, поки його ж не можна не погасити нічого. Ну, как бы, притушили його і все, а воно вже, поки воно сам фосфор не вигорить повністю, його ж потушити невозможно. Говорять же, що коли, не дай Бог, попаде на тіло, він же вижигає до кості. Нещодавно завершила ремонт свого будинку пані Лариса. Жінка проводить по тому, що лишилося від оселі. Тут стояла стінка, мойка. Так, от її нету тут. Згадувати більше ту страшну ніч жінка на камеру відмовляється. Каже, серце крається. Натомість показує врожай уламків російських снарядів, що позбирала на своєму подвір'ї. І от воно, бачите, і от вони, і от вони. Дякую. Русскому, да?
За останні кілька тижнів рашистська орда вже зруйнувала в Нікополі понад 300 будинків. Тут жодних військових об'єктів, лише мирні люди, говорить голова Нікопольської районної військової адміністрації. Це реально терор мирного населення, це не враження там об'єктів саме військової інфраструктури. Від безсилля, від того, що вони не можуть зайти на цю землю, взяти її, скажімо, приєднати до своїх там нових якихось республік, які вони фантазують собі. Вони вдаються до тактики випаленої землі, фактично знищуючи мирне місто. Через постійні обстріли вже майже половина нікопольчан виїхала з міста. Решта покидати рідні, хоча й зруйновані будинки, не хоче. І поволі, цеглина за цеглиною, відбудовують те, що зруйнували окупанти. Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Батьки, перевірте телефони своїх дітей. З таким закликом звернувся до земляків голова Нікопольської районної військової адміністрації. Євген Євтушенко повідомив, спецслужби РФ розробили програму з квест-завданнями із фотографування об'єктів і ділянок місцевості. Учасник так званої гри отримує гроші за надіслані фото з геолокацією, а ворог використовує отриману інформацію для прицільних обстрілів. Це стосується не лише Нікопольського району. Якщо дорослі продають це свідомо, то діти можуть стати коригувальниками окупантів мимоволі. Із початку російського вторгнення в Україні затримали понад 1600 людей, яких підозрюють у роботі на ворога. Такі дані наводять в Міністерстві внутрішніх справ. Там кажуть, зазвичай коригувальниками або диверсантами українці стають переважно за 5-10 тисяч гривень. За ці гроші передають противнику інформацію про переміщення ЗСУ, блокпости, а також доносять про прильоти ворожих ракет. Нагадаємо, відповідальність за такі дії до 15 років позбавлення волі. Корисно для кожного. Як спілкуватися з родичами та знайомими, які залишились у зоні воєнних дій? Відповідний соціальний ролик випустило Державне агентство України з питань кіно. У відео рекомендації щодо психологічної допомоги. Зокрема, спеціалісти радять підтримувати зв'язок з близькими регулярно, обов'язково обговорювати з ними питання виїзду в безпечне місце та наполягати, щоб родичі продумали для себе план Б. А рідним похилого віку треба пояснити, як діяти під час тривоги та обстрілу і де у квартирі безпечне місце. Варто залишити родичам контакти волонтерів, які у надзвичайній ситуації зможуть допомогти. Не треба відчувати провину за те, що ви поїхали, а вони ні. Для консультації діє також безкоштовна гаряча лінія. Номери на екрані. У розмовах оминайте теми, де ваші думки не збігаються. Намагайтеся спілкуватися про звичайні побутові речі, бо про свої реальні почуття люди не завжди можуть говорити. Уникайте порад та прогнозів. У розмові намагайтесь підтримувати рідних. Говоріть приємні речі, але не наполягайте на довгому спілкуванні. Перш ніж надіслати фотографії, запитайте, чи хочуть вони їх отримати. Іноді фото мирного життя може викликати в людині агресію. Будьте коректними та обережними. Частіше говоріть, що любите рідних та хвилюєтеся за них. Тривога за східні українські міста. За мотивами шкали часу повітряних тривог, яку створив український інженер Володимир Агафонкін, українці розробили постери. Вони ілюструють регіони, у яких була значна кількість сповіщень про повітряні нальоти. Луганщина – червона вся. А ось такий вигляд мають Бахмут, Краматорськ, Добропілля. Ті, хто тримає наше небо. 7 серпня в Україні відзначили День повітряних сил ЗСУ. І з початку повномасштабного вторгнення тільки наше командування «Схід» знищило 222 цілі ворога. Це й бойові літаки, і безпілотники, і гелікоптери. З них 60 над Дніпропетровщиною. Наші війська впевнено виконують задачі за призначенням. І ми передаємо вітання всім воїнам повітряних сил. Бажаємо залишатися такими справжніми, сильними і потужними. Напередодні Дня повітряних сил 5 військових командування «Схід» привітав міський голова Дніпра Борис Філатов. Він вручив їм медалі захиснику вітчизни та передав бійцям електрогенератор. Дякую. Дякую, служити міським народу. Дякую. Тримайте, так. І ще у нас Олексій Володимирович Солодкін. Вітання. Дякую. Дякую. Враховуючи те, що ці от засоби ураження противника доволі складні цілі, і коли саме вдається їх вражати, то задоволення отримують весь особовий склад повітряного командування,
Тобто ми приходимо до висновку, що ми не зря знаходимося на цих своїх бойових постах і виконуємо завдання цілодобово. А Дмитро Шумаков, командир зенітного ракетного підрозділу, який прикриває небо Дніпра та області, отримав орден від президента України. З нагоди свята йому присвоїли звання Герой України, і Володимир Зеленський вручив золоту зірку. Церемонія пройшла на подвір'ї Маріїнського палацу у столиці. Підрозділ під командуванням Дмитра Шумакова знищив 22 крилаті ракети. Вітаючи нагороджених, гарант зазначив, кожен знищений російський літак і гвинтокрил, кожна збита російська ракета – це врятовані життя українців. В Україні нова медаль за оборону України. Її відповідним указом запровадив президент Володимир Зеленський. Цією відзнакою нагороджуватимуть військових і цивільних, які зробили вагомий внесок у зміцнення оборони країни. Це можуть бути бійці ЗСУ, співробітники силових відомств, добровольці, волонтери, робітники підприємств, представники влади і навіть іноземці. На лицьовому боці медалі – герб України. На тлі – хрест із 4 схрещених мечів. На зворотному боці напис «За оборону України». Нагадаємо, це вже друга відзнака, започаткована від початку повномасштабного вторгнення. Першою був хрест бойових заслуг. Першим його кавалером став головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. На підтримку військовополонених у Дніпрі рідні захисників Азовсталі та небайдужі дніпряни зібрались у середмісті, аби привернути увагу всього світу до російського теракту в Оленівці. Загалом акція об'єднала майже 1000 українців. Вони скандували та вимагали від ООН та Червоного Хреста гарантій безпеки для військових, які й досі перебувають у полоні. Нагадаємо, в ніч на 29 липня на території колишньої виправної колонії в Оленівці, що на Донеччині, вибухнула будівля, де тримали українських бранців. Там загинули з півсотні українських військових та більш ніж 70 отримали тяжкі поранення. Обернулись синьо-жовтими стягами, вдягли закривавлений одяг, а в руках тримали плакати «Росія – країна-терористка, поверніть наших дітей додому» та «Сейф Азов». Так, у Дніпрі цими вихідними пройшла акція, де сотні людей вийшли на набережну Дніпра та вимагали повернення синів та доньок захисників Азовсталі. Серед мітингувальників і пані Людмила з Маріуполя. Вона не стримує сліз, адже її донька Валентина – медик, опинилася серед полонених. Жінка каже, зв'язок з донькою обірвався декілька місяців тому. Десь з числа 18 іюня вона подзвонила, сказала тільки що два слова, що мама, я жива, я в Оленівці. Мені приснився сон, що з тобою погано, а я плачу, кажу, Дося, со мною буде все добре, аби з тобою все було добре. Прийшла на акцію підтримки військовополонених азовців і дніпрянка Наталія. Її 22-річний син Гліб у полоні. А останню звістку від нього вона отримала ще навесні. Та материнське серце підказує жінці, що єдиний син повернеться додому живим. Він знаходився в Маріуполі. Останній раз він мені написав, що вони знаходяться в Азовсталі. І я тільки по телевізору, по новостям услышала, що вони виходять з Азовсталі. І Красний Крест, і ООН пообіцяли їх безпечність. Кров на руках тих, хто обіцяв мир. Серед натовпу плакати із цим меседжем. Так учасники акції нагадали представникам ООН та Червоного Хреста, що ті гарантували безпеку військовополоненим. Як громадянка України, мене дуже сильно обурює поводження і міжнародних організацій, і Червоного Хреста, і Amnesty International, і об'єднаних організацій Об'єднаних Націй, бо наші захисники 2,5 тисячі людей вийшли з Азовсталі лише тому, що ці організації гарантували їм безпеку. Зараз, що ми бачимо, всі ці організації кажуть, що ми не відповідальні, ми нічого не можемо зробити. А це як? А хто може зробити? Трагедія, що сталася в Оленівці 29 липня, де живцем у будівлі колишньої виправної колонії згоріли десятки наших захисників і десятки отримали тяжкі поранення, змусила здригнутися весь світ. Жорстокості Росії немає меж. Сьогодні у Головному управлінні розвідки Міноборони заявили, що терористичний акт в Оленівці – спецоперація країни-агресорки із дискредитації ЗСУ. У такий спосіб Росія прагне заблокувати постачання Україні високоточної зброї із Заходу. І покажемо, що ми браття козацького роду.
Загалом на акцію підтримки азовців вийшла майже 1000 дніпрян та гостей міста. Мільйони людей надихнулися мужністю та силою оборонців Азовсталі, коли ті захищали Маріуполь. Зараз вони потребують нашої підтримки, підтримки всього світу. Вікторія Вахрушина, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Служба безпеки України запустила онлайн-сервіс із пошуку військовополонених і зниклих безвісти в умовах війни. У Google-анкеті необхідно вказати свої дані, інформацію про людину, яку шукаєте, за яких обставин вона зникла та коли останній раз виходила на зв'язок. Якщо ви надавали дані про особу раніше і є необхідність їх доповнити або скоригувати, треба повторно заповнити форму. Звернення опрацюють протягом 2 діб, повідомляють в об'єднаному центрі з координації пошуку та звільнення незаконно позбавлених волі осіб внаслідок збройної агресії Росії. Байрактарам в Україні бути. Для будівництва заводу з виготовлення безпілотників турецька компанія «Байкар» вже придбала земельну ділянку та розробила відповідний проєкт. Про це розповів посол України в Туреччині Василь Боднар. Він також додав, що до створення безпілотників залучать українських виробників двигунів, коліс і запчастин. А на реалізацію проєкту витратять 10 років та понад 95 мільйонів доларів. У пояснювальній записці до урядового законопроєкту зазначено, будівництво та облаштування сервісного центру заплановано на цей рік, а запуск виробництва та першу продукцію очікують у 2025-му. Мистецтво задля перемоги. П'ятий арт-наступ у Дніпрі пройшов не менш захоплююче за попередні. Фудкорти, виставки та майстер-класи. Однак цього разу з присмаком різних національностей. Товариства німців, корейців, вірменів, євреїв та болгарів на благодійному ярмарку знайомили зі своїми традиційними стравами та виробами декоративно-ужиткового мистецтва. Був також і великий вернісаж від митців, зокрема і з етнічними мотивами різних країн. Усе можна було придбати за донат, а ще для гостей виступали творчі колективи національно-культурних товариств і професійні музиканти та виконавці. Дійство відбулося на Січеславській набережній. Загалом за 5 арт-наступів зібрали майже 1,5 мільйона гривень – гроші на допомогу переселенцям та підтримку армії. Дніпро – велике, багатонаціональне, міжконфесійне, багатоконфесійне місто. І фактично представники національних культурних товариств, для яких Дніпро і Україна – це фактично вже друга домівка, да, це те місто, яке стало для них родинним та комфортним. Вони вийшли з ініціативою, ми не можемо сидіти просто, ми не можемо не підтримати наші Збройні Сили України, ми не можемо зробити так, щоб перемога якомога швидше прийшла до наших домівок. Вони виступили з ініціативою, ми підтримали. Сьогодні більше 100 українських корейців воюють на фронті, а ще більше людей займаються волонтерською діяльністю. Ми привезли з Кореї смаколики для наших громадян, для громадян Дніпра, для мешканців Дніпра. І ми можемо поділитися цим в обмін на допомогу ЗСУ. Це у нас одна локація, там напої, там рамен корейський, там чіпси. Ну і там також зараз я це національний одяг. Наперекір деяким росіянам. У фінському місті Лапеенранта, що розташоване неподалік кордону з Росією, відтепер вмикають український гімн. Так фіни демонструють свою підтримку українцям. Ще не вмерла Україна лунає щодня о 19:30. І раніше улюблене окупантами місто для шопінгу перетворилося на місце, де росіяни чують, як вони згинуть, як роса на сонці. А ще у Лапеенранті разом з виконанням гімну піднімають український прапор перед мерією та в порту, зазначив очільник міста Кіммо Ярва. До слова, це вже друге фінське місто, де лунає наш гімн. Наприкінці липня його почали вмикати у місті Іматра. Замайоріла кольорами українського прапора обкладинка альбому британського рок-музиканта Оззі Осборна. Вінілова платівка має назву «Patient No. 9». В описі альбому у своїх соцмережах музикант зазначив, що тираж платівки обмежений і на неї можна зробити передзамовлення вже зараз на музичних платформах. Вартість ексклюзиву – $38, а сама прем'єра альбому запланована на 9 вересня. Гроші від продажу платівки музикант передасть волонтерській організації «Setway»
Brave Volunteers. Оззі Осборн також додав, що його син Джек на початку війни працював з волонтерами цієї організації та допомагав евакуювати з України осиротілих дітей з інвалідністю. А зараз, на думку музиканта, Україна відчайдушно потребує допомоги. Тому таку благодійну справу вважає правильною та важливою. Зона відчуження, птахи Додо та війна. І усе це мовою мистецтва. Театр «Драмікум» готується здивувати свого глядача у новому оксамитовому сезоні. Він уже від сьогодні. Психологічні драми, іронічні комедії та історичні балади – і це ще не все. Журналісти «Відкритого» відкриють завісу та розкажуть, що підготували для своїх шанувальників слуги Мельпомени. І спалю, Саша! Кінці фото прощатиме мені! Від кольору світла та антуражу, мурахи шкірою. Та тут і не місце для відпочинку, адже саме зараз ми у зоні відчуження ЧАЕС. А я не прощаю ніколи. Наприкінці часів так називається нова п'єса «Драмікум». Прем'єру театрали готували до оксамитового сезону. У цій психологічній драмі – життя однієї сім'ї, яка залишається жити в зоні Чорнобильської АЕС, незважаючи на радіацію. П'єса дуже актуальна в наш час. Я ставив її про те, що це наша земля, коли почалася війна, яка вона б не була, що в нас не відбувається, це наша земля, і з нею ми йти не хочемо і не підемо. І ворог тут поляже. Ви бачили сцену, коли вбивають ворога, людина, яка їх зрадила, зрадила закон і стала на бік злочинців. І тому баба Пріся приймає рішення вбити ворога, так і в Україні. Бездіяльність – то найбільший гріх. Головний меседж п'єси, який доносить головна героїня. А це, до речі, і вона. Точніше, він. Роль баби Прісі дісталася народному артисту України Віктору Гунькіну. Не дуже тяжко зробити цей образ. Дуже важко вийти з нього. Коли відіграєш виставу, а потім заходиш в гримерку, два дні тебе потім колоти колбаси, тому що ти не можеш прийти до пам'яті, тому що ти віддав скільки енергії, скільки сили, що треба якийсь час для того, щоб відновитися. А ось ми вже перенеслися в наш час. Півроку війни у двогодинній виставі «Супереч». Протистояти усім та усьому – про це говоритимуть глядачам зі сцени. Це така сцена про підлітків, які пережили події в Бучі. Ми читаємо от прямо «тот написав». І от як вони все це переживали, і що їм казали вчителі, батьки, і як вони спілкуються між собою, і що вони відчувають. Театральне дійство на великій сцені. 15 акторів у новому історичному форматі з елементами пластики розповідатимуть про сучасні події України. Це не про танці, це не про хореографію, а це саме про гармонійний, емоційний і усвідомлений рух, який притаманний кожному з нас в повсякденному житті. І тут саме така задача, щоб актори змогли бути на звичній для них сцені в незвичних умовах, тому що актори звикли грати драматичні п'єси, драматичні етюди, а тут треба бути людиною. А тут зібралися птахи. Щоправда, треба додати уяви та довіритися акторам, і тоді можна поринути у шлюбний сезон «Додо». Так називається третя прем'єрна вистава оксамитового сезону. Вона буде у форматі клоун-драми. Відтак глядачі не тільки посміються, але й замисляться. Річ іде про птахів. Дуже простий сюжет. Птахи хочуть завести собі маленьке пташенятко, у них ніяк не виходить. Сезон шлюбний, чи воно народиться, чи ні, в цьому інтрига. Чи буде взагалі у нас у всіх продовження роду? Ми всі хочемо жити далі. І тому так чи інакше, можливо, весь сезон, весь рік, от всі прем'єри з різних кутів дивляться на це питання.
Новий оксамитовий сезон уже розпочався. Театрали кажуть, він став переломним, адже довелося остаточно розпрощатися з російськомовним репертуаром і перейти на українську мову. Відтак вже списані майже 30 спектаклів. Частина найпопулярніших постановок перекладена українською. Стартував оксамитовий сезон 5 серпня романтичною мелодрамою «Діагноз кохання». Дізнатися про прем'єри та актуальні новини можна на сайті Dramicom. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Дніпрянка Ярослава Магмучих – віце-чемпіонка етапу Діамантової ліги в Польщі. Серед 9 учасниць турніру були одразу 4 українки – Ірина Геращенко, Юлія Левченко, Катерина Табашник та Ярослава Магмучих. Легкоатлетка з Дніпра боролася вже за 4-те золото Діамантової ліги цього сезону. Раніше Ярослава демонструвала найкращі результати на етапах в Юджені, Рабаті та Парижі, двічі встановлюючи поточні рекорди сезону у світі. В Польщі Магмучих з третьої спроби підкорила висоту 1 метр 92 сантиметри і завоювала срібло. Першість здобула представниця Узбекистану Сафіна Садулаєва. Наша спортсменка поступилася їй лише кількістю спроб. Їжа – теж бойовий інструмент. Антонівський міст тепер кожен може спробувати на смак. Відомий шеф-кухар Євген Клопотенко підкинув ідею приготування шарлотки. Присвятив пиріг ЗСУ та Антонівському мосту. А яблука для випічки порадив обрати символічного сорту Антонівка. Рецептом пухкої шарлотки поділився шеф-кухар на своїй сторінці у Фейсбук. А випікати яблучний пиріг радить із дірочкою всередині, натякаючи на вдале полювання наших військових на Антонівську переправу. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Тримаємо стрій, ми – мужня країна Україна!